Добрий день! Мене звати Наталія Гущина. Я доцент Державного закладу вищої освіти, Університет менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України. Вітаю! Я Ірина Василашка, працівник Інституту модернізації змісту освіти. Вам вже, мабуть, знайомі деякі наші підручники та посібники з основ здоров'я для 5-9 класів. Ми у співавтості з Наталією та Тетяною Бойченко створювали ці посібники. Надалі ми також працюємо в цьому складі. Я також ще займаюся STEM-освітою. А я співавтор посібників для нової української школи інтегрованого курсу. Я досліджую світ та науковий керівник всеукраїнського освітнього проєкту «Я дослідник 2.0». Реформа НУШ переходить від початкової до середньої школи. Тому Інститут педагогіки за підтримки видавничого Дому освіта пропонує курси підвищення кваліфікації для вчителів, які навчають основам здоров'я та планують викладати або вже викладають інтегрований курс «Здоров'я, безпека, добробут» у новій українській школі. На цьому курсі ми ознайомимось із навчально-методичним забезпеченням інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут». Поговоримо про особливості модельної навчальної програми, інноваційні підходи до навчання, методичні ресурси. Дізнаємось, як реалізувати компетентний та діяльність підхід, як розвивати м'які навички та навички мислення високого рівня на уроках «Здоров'я, безпека, добробут». А ще з'ясуємо теоретичні та практичні питання проєктно-дослідницької діяльності, а також чому STEM це потрібно. Всього буде 4 заняття. Передбачена також ваша самостійна робота та підсумкове тестування. По завершенню курсу для тих, хто вдало його пройде, буде виданий сертифікат від Інституту педагогіки на 12 годин. Курс стартує 9 лютого. Всього буде 4 зустрічі, які відбуватимуться по середам о 16 годині та будуть ще двічі повторюватися по четвергам о 18 та по суботам о 11 годині. Завершиться курс до 20 березня, тож у вас буде час для самостійного опрацювання матеріалу та тестування. Також занотуйте дати, що ви бачите на екрані, свої календарі та встановіть нагадування, щоб не пропустити навчання. Зверніть увагу, що зустрічі по середам 9, 16, 23 лютого та 2 березня відбуватимуться у прямому ефірі. Ви зможете задати запитання в чат і отримати на нього відповідь. А відео буде залишатися в доступі ще 1 годину після завершення зустрічі. Для тих, хто не зможе взяти участь у прямих ефірах, будуть організовані повтори по четвергам та по суботам, відповідно до встановленого розкладу. Ну що ж, готові? Тоді починаємо. Представляємо вам модельну навчальну програму «Здоров'я, безпека та добробут» інтегрований курс для 5-6 класів закладів загальної середньої освіти авторів Наталії Гущиної та Ірини Василашко. Програма розроблена на підставі державного стандарту базової середньої освіти з урахуванням державного стандарту початкової освіти та відповідно до положень концепції нової української школи. Що ж є метою і завданнями інтегрованого курсу як складника соціальної та здоров'язбережувальної освітньої галузі? Метою галузі є розвиток особистості учнів, учениць, яка здатна до самоусвідомлення, гармонійної соціальної міжособистісної взаємодії, спрямованої на збереження власного здоров'я та здоров'я інших осіб, дбає про безпеку, виявляє підприємливість та професійну зорієнтованість для забезпечення власного і суспільного добробуту. Тому ми виокремили такі завдання. Перше – виховання дбайливого та усвідомленого ставлення до особистого здоров'я, безпеки, добробуту, ціннісного ставлення до здорового способу життя. Друге – формування уміння визначати альтернативи і ризики, прогнозувати наслідки, ухвалювати рішення з користю для власної безпеки та безпеки інших осіб, здоров'я і добробуту. Третє – розвиток уміння вчитися, потреби самопізнання як засобу підвищення рівня добробуту і збереження здоров'я.
І четверте завдання – сприяння індивідуальному розвитку підприємливих якостей та поведінку свідомого споживача. Зауважити, що навчальний предмет «Здоров'я, безпека, добробут» є логічним продовженням інтегрованого пропедевтичного курсу «Я досліджу світ» у початковій школі, який у 5-9 класах реалізується в окремих предметах. Зміст інтегрованого курсу структурований таким чином, щоб зберегти наступність і послідовність вивчення тем від 5 до 6 класу, врахувати міжпредметні, тобто з іншими предметами соціальної та здоров'я збережувальної галузі, або міжгалузеві зв'язки з природничою, громадянською та історичною, мовно-літературною, математичною, інформатичною і технологічною галузями. Основною ідеєю концепції побудови програми в адаптаційному циклі базової середньої освіти, а це 5 і 6 класи, є поступальний рух дитини через призму особистісного виміру від внутрішнього «я» до гармонійної та безпечної взаємодії з навколишнім світом, побудови взаємин у спільноті та суспільстві у цілому. Відповідно до основної ідеї, зміст програми структурований за такими змістовими лініями. Щось вчитися, моя безпека, моє здоров'я, мій добробут і я серед людей. В таблиці, яку ви зараз бачите на екрані, виокремлені основні теми за цими змістовими лініями. Зупинимося детальніше на нашій логіці побудови змісту програми для 5 класу. Звертаємо вашу увагу, що послідовність вивчення розділів тем у цих розділів ви можете змінювати з огляду на власний досвід, місцеві особливості або інтереси дітей. Отже, вступ. В новій українській школі навчання та виховання базується на цінностях. І дитині надважливо розібратися, чому важливо визначати свої цінності, як мій розвиток, життєвий успіх, майбутнє залежать від здоров'я, безпеки і добробуту, чому кожному важливо дбати про здоров'я, безпеку і добробут. Також у вступі ми пропонуємо дослідити ті зміни, які відбуваються у підлітка та в його оточенні під час переходу в основну школу. Запланована проєктна діяльність «Моя карта цінностей та бажань». Як це реалізовано в нашому підручнику, ми поговоримо на наступних заняттях. Розділ перший «Вчусь вчитися». Уміння вчитись – одне з найважливіших ключових вмінь, які потрібно розвивати кожній людині. Але якщо ми говоримо про п'ятикласників та п'ятикласниць, то перш за все їх навчання має бути комфортним та безпечним. І лише далі ми можемо говорити вже про ефективність навчання, дізнаватись, що допоможе нам навчатися ефективно, вчитись працювати з інформацією. Тому запропоновані теми уточнюються такими підтемами: комфортний освітній простір, правила безпеки в школі, раціональна організація навчання та відпочинку. Я вчусь ефективно. Ефективні способи засвоєння навчальної інформації, допоміжні засоби для навчання, причини успіхів та невдач у навчанні. Пошук інформації та її критичне оцінювання. Інформацію щодо здоров'я, безпеки та добробуту в різних джерелах та її достовірність – безпека в цифровому середовищі. В цьому розділі ми пропонуємо учневі дослідити та організувати зручне місце для навчання, виконати гімнастику для очей або тренувальні, або розвивальні вправи для ефективного засвоєння навчальної інформації, дослідити та обговорити раціональну організацію розпорядку дня протягом тижня, скласти розпорядок дня з урахуванням раціонального розподілу часу, знайти інформацію в різних джерелах і перевірити її достовірність, і відпрацювати навички активного слухання. Також важливо проаналізувати причини власних успіхів та невдач у навчанні, і ми розробляємо пам'ятки або правила поведінки в інтернеті, користування допоміжними цифровими засобами для навчання. Пропонуємо розробити короткостроковий план щодо досягнення успіху в навчанні. Oh,
безпека. Безпека є базовою потребою кожного. У державному стандарті передбачено, що п'ятикласник, п'ятикласниця досягає таких результатів. Обґрунтовує необхідність власної поведінки, власної відповідальності за поведінку в побуті та громадських містах. Діє відповідально за алгоритмом у небезпечних ситуаціях, використовуючи інформацію, що міститься в тексті інструкції. Моделює ситуацію надання першої долікарської допомоги в разі травматизму чи поганого самопочуття. Здатний викликати необхідні рятувальні служби, повідомляючи відповідно до ситуації інформацію, і визначає потенційні небезпеки навколишнього середовища для здоров'я і безпеки людини. Мається на увазі дорожній рух. Моделює послідовність дій в небезпечних ситуаціях побутового походження, приймає рішення щодо надання самодопомоги та допомоги іншим особам, повернення до інших осіб чи відповідних служб. Звертається до фахівців у небезпечних ситуаціях, наслідкам яких не може зарадити власними силами. В цьому розділі ми розглянемо такі теми, які уточнюються під темами. Безпека і небезпека. Безпечна життєдіяльність та її принципи, формула особистої безпеки, дорожній рух та безпека, я пішохід та пасажир, дорожньо-транспортні пригоди та надання першої долікарської допомоги в разі травматизму, я велосипедист, безпека руху велосипедиста, ДТП та надання першої долікарської допомоги в разі травматизму, особиста безпека в населеному пункті, правила безпечної поведінки на вулиці, на дворі, правила поводження з домашніми та бездомними тваринами, правила поведінки в громадських місцях, безпечна поведінка в побуті, правила використання побутовими приладами, особиста безпека вдома. При вивченні третього розділу очікується, що учениця пояснює вибір власних альтернатив і рішень з огляду на вплив зовнішніх чинників. Оцінює наслідки вибору альтернативного рішення щодо моделей поведінки, які спрямовані на збереження здоров'я, добробуту та безпеки. Визнає, розуміє індивідуальні темпи вікових змін в організмі як вияв норми, досліджує та обговорює чинники, що впливають на стан здоров'я і розвиток організму, аналізує негативний вплив недотримання правил або інструкцій безпечної поведінки на збереження життя і здоров'я і виявляє зацікавлення до тривалої систематичної діяльності. Наприклад, хобі або спорту, і при цьому виявляє наполегливість у досягненні мети. Визначає форми поведінки, які приносять задоволення без нанесення шкоди власному здоров'ю і здоров'ю інших осіб. Обирає способи проведення дозвілля, відповідний одяг тощо, які приносять задоволення і користь для здоров'я, безпеки і добробуту. Аналізує вибір свій та інших осіб з урахуванням користі і задоволення, радості для здорового, безпечного життя. Моделює ситуації надання першої долікарської допомоги в разі травматизму і поганого самопочуття і здатний викликати необхідні рятувальні служби. Для досягнення цих результатів передбачено, що п'ятикласник – п'ятикласниця. Обговорює чинники, що впливає на стан здоров'я і розвиток організму, зокрема профілактичні заходи щодо інфекційних хвороб. Аналізує та визначає динаміку та причини вікових змін в організмі. Досліджує власний рівень сформованості власних навичок здорового способу життя та рівня рухової активності. Виконує вправи для формування правильної постави. Моделює ситуації безпечної поведінки при різних видах активного відпочинку, надання першої долікарської допомоги або самодопомоги. Викликує необхідних рятувальних служб. Розв'язання ситуаційних завдань з питань, уникнення місць підвищення небезпеки під час активного відпочинку, добору одягу відповідно погодним умовам та виду активного відпочинку, проявів поведінки дружньої до навколишнього середовища, створює плакати, флаєри, листівки «Я обираю здоровий спосіб життя». Пропонуємо вам самостійно ознайомитись із теоретичними матеріалами розділу «Мій добробут», адже в інтегрованому курсі «Основи здоров'я» питання добробуту раніше не розглядалися. Увага!
приховане завдання. Нижче під цим відео ми дамо посилання на питання для самостійної роботи та рекомендовані джерела для їх опанування. Розділ 5 «Я серед людей» передбачає такі теми «Моє коло спілкування» і «Моя команда». Детальніше з особливостями цього розділу ми ознайомимося на наступних заняттях. Завдання програми реалізуються через різні види діяльності, які вчитель може обирати за власним бажанням. Провідний принцип – навчання через дію. Звісно, що на сьогоднішній день це будуть практико-орієнтовні заняття, які можуть проводитись в невимушеній обстановці, в дружній дуже атмосфері. Заняття можуть бути на екскурсії, на природі, в різних установах. Зараз використовуються різні технології педагогічні. Це проблемне навчання, перевернутий клас, також STEM-підходи. Ну і звичайно, що така діяльність розвиває творчі здібності дітей, відповідальність, підприємливість, ну і інші здібності. Навчаючись, учні можуть досягти того, як приймати рішення, як вирішувати проблеми, творчого та критичного мислення, ефективного спілкування, уміння чинити опір тиску і інші різноманітні здібності, навики та знання. З метою реалізації модельної програми створено ресурсне забезпечення, яке допоможе вчителю якісно організувати освітній процес, звільнити час для самоосвіти та творчості. Зміст основних додаткових ресурсів характеризується перш за все науковістю та їх доцільністю. Завдяки логічному змісту, чіткій структурі, завданням різної форми та складності, гарно віалізованому матеріалу школяри будуть легко засвоювати навчальний матеріал. Основним ресурсом є підручник. Оригінальний макет підручника структуровано за змістовими лініями. Конструктивно наповнені шмутці – інформаційно насичені форзаці, використані умовні позначення, спрощують роботу з ним. Під час добору інформації враховані вікові особливості, коло інтересів сучасного покоління Z. Це все створює комфортні умови користування цим підручником. Зміст підручника спрямований на особисто орієнтоване навчання. Містить інформацію для диференційованого навчання. Також він побудований за принципом універсальний дизайн, що дозволяє уникнути соціальних стереотипів щодо професії, місця проживання, поділу обов'язків по господарству і інше. Компетентностний підхід реалізовано насамперед через спрямованість розвиток здорово-збережувальних компетентностей. Предметно інтегрованість знань реалізована через добір інформації та спрямованість завдань. Наступність підручника забезпечена як програмними вимогами, так і реалізацією авторської концепції. Передбачена можливість самостійної роботи учня з підручником. Там є такі завдання. Має місце зв'язок дидактичної і методичної бази підручника з іншими ресурсами електронної теки, про які будемо говорити далі. Давайте поговоримо докладніше про методичний апарат підручника. Кожен параграф побудовано за змістовими частинами.
Перше – це стартове завдання. Тобто інформація, яка допоможе налаштувати та мотивувати учнів та учениць на вивчення теми. Фокус тут на проблему через призму власного «я». Далі йде основна частина. Це формування або закріплення, узагальнення нових знань, умінь, навичок, формування цілісного ставлення до проблематики інтегрованого курсу. І завершує параграф «Рефлексійні вправи». Рефлексія – це формування ключових ідей параграфу. Цілком параграф має поділ тексту на логічні фрагменти. Розміжовується текст рубриками, ну і також ілюстративний супровід, малюнки, фотоматеріали, табліці, схеми. Змістові частини параграфу підручника нададуть можливість досягти навчальної мети, ефективно реалізувати, творчо розробити всі етапи уроку з урахуванням вікових особливостей учнів та учниць з використанням інтерактивних технологій навчання. Як структуровано підручник? Підручник має вступ та 5 розділів відповідно до змістових ліній модельної навчальної програми. На початку кожного розділу розміщено вимоги до результатів навчання, що потрібно знати, з'ясувати, дослідити, які навички сформувати. Зразок ось такого прикладу, да, ви бачите зараз на екрані. В нашому підручнику ви не побачите величезних повчальних текстів. Ми прагнули мінімізувати кількість рубрик. Їх всього 5. Зупинимось детальніше на кожній. Рубрика «Постановка проблеми». Кожен параграф розпочинається малюнковою історією із життя підлітків або відеофрагментом чи притчею, в яких поставлена проблема, значуща для дітей 5 класу. Такий підхід мотивує учнівство пізнавати щось нове та обговорювати його у колі своїх однолітків. Ми пропонуємо проблемні запитання для обговорення кожної історії, але ви зможете додати свої запитання, враховуючи потреби та особливості своїх учнів та учениць. Увага! Приховане завдання. Сформулюйте проблемне запитання рубрики параграфа «Я та моє здоров'я». Рубрика «Роботи з інформацією» спонукатиме дітей розуміти та аналізувати інформацію у вигляді тексту, діаграм, схем, інфографіки або відео. Ви бачите зараз на екрані приклади цієї рубрики. І бачите, що тут ми використовуємо різні джерела інформації, як соціальні мережі, плакати, інструкції, сайти. Деяка інформація подається до аналізу через життєві ситуації. Рубрика «Експертне коло». На сторінках підручника учні та учениці ознайомлюються з думкою експертів, отримують цінні поради фахівців з питань здоров'я, безпеки чи добробуту, від сімейного лікаря, практичного психолога, кінолога, працівника Державної служби з надзвичайних ситуацій та інші. Матеріали цієї рубрики подаються через перегляд відео, парад, плакатів, нормативних документів, ну, які, звісно, адаптовані, і підкріплюються практичними або проблемними питаннями. Або також діалогами з фахівцем за принципом питання від учнівства, а відповідь від експертів. В кінці параграфу представлена рубрика «Ключові ідеї параграфу», в якій ми пропонуємо узагальнити або проаналізувати вивчений матеріал, яка буде сприяти розвитку навичок самооцінювання, самопізнання та рефлексії. Цьому будуть сприяти запропоновані інтелект-карти, доповні схему або комікси, або заповні чек-лист. Застосовувати на практиці набуті вміння та навички, розвинути необхідні компетентності, учнівство зможе, виконуючи навчальні проекти індивідуально, в групі або в команді. Така діяльність буде збагачувати їх досвід у спілкуванні,
спрямовувати встановлення нових знайомств допоможе усвідомити свої можливості і прагнення щодо майбутньої професії. Робота в команді сприятиме розвитку навичок співпраці, спілкуванню, самореалізації, силу волі і адекватної самооцінки. Як працювати в команді, присвячено окремий параграф, де через реалізацію проєкту «Твори добро» п'ятикласники та п'ятикласниці покроково через практичні вправи, ігри пройдуть всі етапи формування ефективної команди. Ну, одною із родзинкою нашої програми і нашого подання матеріалу є STEM-орієнтованість. Основним методом, звісно, STEM-підходів є використання проєктної діяльності. Продуктом STEM-проєкту, як правило, є створення прототипу або моделі. Проєкт «Моя карта цінностей та бажань» учні та учениці будуть реалізувати протягом навчального року. Ми, як авторки, висловили основну ідею, як і на яких уроках його можна реалізувати. Але остаточний вибір буде за вами. Будь-яка навичка не формирується і набувається відразу, а формується поступово, покроково. Так поступово в рамках цього проєкту вони будуть вчитися цінувати життя, здоров'я, добробут через різні активності. Зможуть зрозуміти свої потреби та свої справжні бажання. Моделювання, інтеграція змістових ліній, системне застосування дослідницьких методик навчання закладені ще на рівні програми, а у змісті підручника будуть розкриватися через реалізацію STEM-підходів. Також я хочу звернути вашу увагу на піктограми. Їми позначені різні види практичної діяльності. Вчитель визначає сам, як то чи інше завдання можна використовувати або в роботі групи, або в роботі в парі. Може і індивідуально. Ми розуміємо, не всі необхідні завдання можна виконати в межах класу. Ми за те, щоб розширювати освітнє середовище і йти на екскурсії, проводити заняття на подвір'ї, в різних установах. Партнерству, співпраці треба вчитися. Такі завдання запропоновані в нашому підручнику. Наприклад, в рубриці «Завдання» в кінці параграфу. Тут завдання ми пропонуємо виконати вдома з дорослими, що безумовно буде сприяти підвищенню дорадчої ролі батьків і опікунів, розвитку відкритості та зворотньому зв'язку між школою та родиною. Також я думаю, що це буде сприяти переконання щодо сучасності та якісної системи освіти в рамках інтегрованого курсу, підвищенню значимості громади в управлінні життя суспільством з питань здоров'я, безпеки та добробуту. На сторінках підручника зустрінуться QR-коди, що містять адресу електронної теки з матеріалами, які значно розширюють матеріали підручника. Відеоматеріали медіатеки допоможуть сфокусувати увагу на проблемі, яка вивчається, зрозуміти суть явища чи події, почути експертну думку або познайомитися із справами для покращення фізичної форми. До деяких відеоматеріалів розроблені опитувальники, які допоможуть учнівству краще розуміти та критично сприймати відеоінформацію, а також спробувати себе в ролі режисера, сценаріста, актора. Пропонуємо вам переглянути відео та опитувальник до нього. Thank you.
У теці для учня підібрані робочі аркуші, чек-листи, шаблони, опитувальники, інструктивні картки, правила. Їх необхідно роздрукувати ще до початку уроку. Робочі аркуші містять інструкції для самостійного та групового дослідження, різноманітні таблиці, діаграми, схеми для заповнення, опитувальники до відео. Виконання завдань у робочих аркушах позначено на сторінках підручника відповідною піктограмою. У теці для вчителя, ми називаємо її методичною скарбничкою, містяться рекомендації до проведення уроків, додаткові завдання, посібники, інструкційні картки, інтерактивні вправи, мультимедійні матеріали, які можуть використовуватися вчительством під час підготовки та проведення уроків, організації дослідної та проєктної діяльності. Запропоновані навчально-методичні матеріали сприятимуть розвитку життєвих навичок учнівства на засадах компетентного діяльнісного підходу. Під час конкурсу підручників ви зможете детально ознайомитися з фрагментами ТЕКІ. Пропонуємо вам ще два інтернет-ресурси. Перший ресурс – це сайт проєкту «Якість освіти», на якому розміщено нормативні документи інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека, добробут», відеопрезентація нашої модельної програми, календарне тематичне планування з розрахунку одна або півгодини навантаження на тиждень. І другий ресурс, який ми пропонуємо і будемо раді, якщо ви приєднаєтеся, це група в соціальній мережі Facebook. Це група для тих, кого цікавлять теми здоров'я, добробуту, безпеки, нових підходів до навчання учнівства в новій українській школі. Приєднуйтесь, будемо раді розширенню нашого кола однодумців. Посилання на групу попросимо організаторів розмістити під відео. Посилання на завдання ми розмістимо під цим відео. Подивіться уважно. Дякуємо за увагу і чекаємо вас на наступному занятті відповідно нашого графіку. Наша відеолекція завершена.